смак саме тих яблук, які падають кожного разу в твоєму саду. Запах повітря чи смак води з домашньої криниці – це все є речі, які ти ніколи не сплутаєш ні з чим, поки вони існують в твоєму житті. Ти розумієш, де ти можеш підключитися до якогось такого невичерпного джерела енергії, перезарядитися і тоді просто йти далі. Родина моєї бабусі були переселеними сюди після Другої світової війни в рамках операції «Вісла» з-під Перемишля. А родина, яка тут жила на цьому місці, які мали тут свій будинок, які садили цей сад, вони втекли в Америку. Мені було, напевно, років 12, ми всі бігали тут по подвір'ю влітку. Підійшов такий пан старший весь в білому, зайшов на подвір'я і запитав, чи є хтось в сім'ї старших, і щоб я провела його до своєї бабусі. І вони дуже, напевно, 2 години розмовляли. Після того він вийшов, а вона була вся в сльозах. Коли я до неї прийшла, вона сказала, що він є з тої родини, які звідси втікли. Попросив дозволу спуститися в льох і просив дозволу залишитися там самому, тому що це було єдине місце. Це з часів, коли тут жила просто його родина. Це важко дуже уявити, як ішов, почували тоді просто ці люди. А скільки з них просто не вижило. Я народилася в маленькому місті Броди. Звичайно, вивчали про те, що звідси походить найбільший австрійський письменник Йозеф Рот. Як Йозеф Рот писав, з 18 тисяч населення 15 тисяч були євреї і 3 тисячі – це були рутени, українці. Це зруйновано, це просто нове місто після Другої світової війни. У 19 столітті в Бродах було 86 синагог і молитовних будинків, тобто це значить на кожній вулиці по декілька. Звичайно, ми гуляли і біля тої самої руїни Бродівської синагоги. В дитинстві це було просто якесь відчуття історії, відчуття пригоди, але вже в дорослому віці мені було дуже шкода, що така історична споруда перетворена на смітник, стоїть абсолютно закинута, немає ніякого статусу. Кадиш – це є молитва, яка читається за упокій, але в якій ні разу не згадується слово «смерть». Композитор Леонард Бернстайн захотів використати в цьому творі величезний апарат оркестр. Крім того, повний хор, змішаний, плюс дитячий хор, плюс чиття і плюс соло-сопрано. Ми почали шукати зал і знайшли такий бальний зал в дитячому центрі і вже цілими днями працювали. Цей твір виконується досить рідко, не тільки в Україні, а й в Європі, власне, через склад. У нас приблизно десь 205 чоловік на сцені. Спочатку говорилося, що це авантюра, і технічно це просто буде неможливим. Поставити просто таку сцену кругом руїни, її треба було спочатку адаптувати з точки зору техніки безпеки, підключити весь цей звук, весь це світло. Хотілося б дійсно дожити до того часу, коли б ця руїна була принаймні хоча б законсервованою і не страждала далі від кліматичних умов, дощу, вітру, дерев, які просто там засіюються одразу в стінах, в фундаменті. Символічно і історично, мені здається, що це буде поворотний пункт для цієї руїни. Цей концерт, він може дати цьому початок. My own Kaddish. Не існує просто іншого твору в музичній літературі, який би краще пасував до цього місця. Це є музика, дійсно, як спіритуальний такий от зв'язок, напевно, з потойбічним світом. Коли в школі, пам'ятаю, в нас були якісь спортивні змагання, блукали через цей цвинтар. Тут все було заросле дуже високою травою. Це для мене було як піраміди. Тут поховано дуже багато відомих людей, в тому числі родина Йозефа Рота. Місця точного захоронення невідомі. I could be here while we are singing, that we may be stopped once for all, cut off in the act of praising you. But while I have breath, however brief, I will sing this final Kaddish for you, for me,
For you all, these I love here in this sacred house. You pray, and time is short. Yitgadal veYitkadash Shemei Rabba. Батьки Леонарда Бестаня, сині, походили з України. Під час Першої світової війни вони емігрували з Рівного. Ми зараз перед виконанням Кайдушу списувалися з його сім'єю, з його донькою. Ось в мене є листівка від Ніни Бернстайн-Сімонс, на яку вона прислала з нагоди цього концерту. Вона вислала історичне унікальне фото сімейного архіву. Тут якраз Леонард Бернстайн разом зі своїм батьком. І вона написала про те, що він був би дуже зворушеним дізнатися про таку ініціативу, про концерт біля руїни Бродівської синагоги, яка так близько знаходиться до місця, звідки походять його батьки. Сам Бернстайн дуже глибоко і дуже особисто відносився до того твору. Є документальні згадки, що під час одного з виконань цієї симфонії він розридався. Дуже особливими для мене музично були всі місця, де раптом от весь цей величезний склад оркестру замовкав. Припинялася вся ця драматична музика, і раптом Бернстайн вводив якісь абсолютно, це майже як різдвяна чи якась новорічна пісенька, це були голоси дітей. І ця музика була сповнена чистоти, такої наївності, такої дійсно непорочності. Там йшлося про примирення з Богом, про відновлення нової гармонії. Music is a form of healing the wounds from the past, and it's also some kind of a tribute of peace. I'm an opera singer mainly, and I like to sing in concert halls and in opera houses, but I also like to see people mixing up our genre of music and be creative with it. It was quite moving to perform the Kaddish Symphony by Bernstein in the old ruins of the synagogue. Йозеф Рот в Бродах народився, він відвідував тут гімназію. Він згадує Броди в дуже багатьох своїх романах і публікаціях, але часто не напряму, а дуже часто описуючи Броди як маленьке провінційне містечко на Галичині, де тротуари виглядають майже так, як гори Карпати. Але де на кожному кутку є синагога або молитовний дім. Це найбільш повне видання листів Йозефа Рота. Він пише до Паули Грюбель з Відня 1915 року. Ми маємо дуже свіжий пиріг. Він так чудово пахне. Майже так само, як в Бродах в п'ятницю.
Я думаю, що він свій дім втратив і ніколи більше не знайшов. I want to say Kaddish. My own Kaddish. Natürlich liebe ich den jüdischen Glauben, den christlichen, alles. Aber wenn man dann von seinen Eltern diese Vergangenheit weiß und das Leid aller, die Krieg miterlebt haben, und das sieht man ja an der Synagoge, wie zerstört sie wurde. Lemberg ist nicht so zerstört, aber das wurde ja hier richtig ausgehen. Und auch Deutsche und Österreich, Habsburg, die ganzen Architekturen, alle wurden vertrieben, alle zerstört. Magnified. And sanctified. Be the great name. Und das wieder zu vereinen, das ist so ein Abend. Wenn man das darf und kann, bin ich sehr glücklich. Und manchmal ist eine Begegnung wie Oksana ein Geschenk. Ein Geschenk, ja. May you abound in peace, descend on us. Amen! От повертається добродій таким дійсно гучним концертом. Хочеться думати, що сюди потягнеться більше тих, хто, можливо, є звідси корінням. І хто, можливо, захоче просто відвідати Броди і згадати своє минуле.